Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада сумчана» ми говоримо із заступницею сумського міського голови Тамарою Іщенко. Вітаю вас, Тамара Дмитрівна. Ситуація з захворюваністю на ковід залишається складною. І попри деяке зменшення кількості недужих, збільшується кількість активних хворих, які потребують стаціонарного лікування. Ви, як влада, намагаєтесь максимально створити всі комфортні умови для того, щоб запобігти поширенню коронавірусної інфекції. І на минулому тижні у Сумах, у лікарнях розгорнули 78 нових ліжок. На жаль, Сумська область станом на сьогодні продовжує перебувати у червоному рівні епідемічної небезпеки. І індикаторні показники визначення рівня епідемічної небезпеки також ще не прийшли в норму. Це стосується і рівня захворюваності, і коефіцієнта виявлення інфікованих, і динаміки госпіталізації, і забезпечення киснем ліжок. Тобто проблеми ці є, і ця ситуація залишається напруженою також і у місті Суми. Це стосується дійсно всіх тих показників, які я назвала. І якщо, наприклад, рівень захворюваності все-таки трошки вирівнюється, він порівнянні із минулим тижнем зменшився на 9,2%, це стосується Сумської міської територіальної громади, то рівень активних хворих, на жаль, збільшується. Це означає, що ці хворі потребують госпіталізації. От з цією метою влада доклала всіх зусиль, щоб створити, як кажуть, максимум комфортних умов і забезпечити всіх потребуючих ліжками у лікувальних закладах. На сьогоднішній день у нас у місті розгорнуто 590 ліжок для дорослих і 135 ліжок для дітей. Загальна кількість 725 ліжок із ліжкового фонду, який складає 1298 ліжок. І на минулому тижні в зв'язку із такими тенденціями збільшення активних хворих нам довелося розгорнути і додаткові ліжка. Це 78 додаткових ліжок, які були розгорнуті у наших лікувальних закладах. 30 у центральній міській клінічній лікарні, 38 у клінічній лікарні Святого Пантелеймона і 10 ліжок у міській лікарні номер 4. Тож ситуація дозволяє нам сьогодні госпіталізувати хворих, і на сьогоднішній день на цих ліжках перебуває 564 хворих, 532 дорослих і 32 дітей. Звичайно, це цифра не константа, вона міняється щогодини, але резерв вільних ліжок і для дорослих, і для дітей у нас на сьогоднішній день створений. Але ми всі з вами чудово розуміємо, що розгорнути ліжка – це не означає поставити ліжка, подушку, ковдру, білизну. Це треба це ліжко забезпечити всім необхідним медичним обладнанням, подачею кисню відповідно, щоб забезпечити ефективний рівень лікування, будемо говорити, тяжкої коронавірусної інфекції. І до цього влада долучилася і зробила все, як кажуть, можливе і неможливе для того, щоб запобігти і занесенню, і поширенню, і розповсюдженню коронавірусної інфекції. Якщо говорити про поточний рік, то з початку поточного року, по суті, було виділено майже 13 мільйонів гривень для того, щоб придбати і медичні вироби, і медикаменти, і розхідні матеріали, і зробити поточні ремонти. Якщо наводити ось такі яскраві цифри, то всі містяни знають, що тільки в цьому році було придбано комп'ютерний томограф для 5-ї міської клінічної лікарні, для за умовами лізингу для клінічної лікарні Святого Пантелеймона. Тобто це дозволяє ефективно лікувати. А наші медики витримали, як кажуть, навантаження і
осінньою і весняною хвилею і продовжує нести це навантаження. Вважаю, що із професіоналізмом, із честю, і варто сьогодні сказати слова великої подяки всім медичним працівникам, які взяли на себе, як кажуть, всі навантаження, всі завдання, які пов'язані із хворобою COVID-19. А міська влада, я ще раз наголошую, ніколи не залишалася осторонь і вважала за необхідне підтримати медичну галузь у всьому. На сесії міської ради депутати внесли зміни до бюджету, яким виділили 23 мільйони гривень на закупівлю ШВЛів, кисневих концентраторів та інші потреби медицини. Вчора Управління охорони здоров'я констатувало, що вже цього тижня вони сподіваються укласти перші договори та отримати перші поставки. Так, дійсно, останнє виділення коштів, яке відбувалося на черговій сесії, плановій сесії, стосувалося виділення 23 мільйонів гривень для медичної галузі. Це майже 13 мільйонів на придбання 12 апаратів ШВЛ, 23 системи СІПАП. Варто також наголосити, що і резерв медикаментів буде поповнено, бо виділено 1 300 000 гривень на медикаменти, 585 000 виділено на придбання швидкотестів. Працюємо ми і над тим, щоб удосконалювати систему киснепостачання і забезпечити наші медичні заклади прямою подачею кисня. Тут варто наголосити про те, що виділено 2 400 000 коштів для лікарні Святої дитячої клінічної лікарні Святої Зінаїди, щоб 120 місць були забезпечені прямою подачею кисня. Встановлюються кріоциліндри великої ємності, бо на сьогоднішній день потреба в кисні, добова потреба складає більше 5000 літрів. Якщо стосується це балонів, і більше 3000 кілограм рідкого кисню. У нас існує тісна співпраця із підприємством, яке має ліцензію на медичний кисень, і тісна співпраця, взаємодія, особливо у складний такий вибуховий період щодо забезпечення всіх наших лікувальним, безперебійною подачею кисню всіх наших лікувальних закладів. Звичайно, це рівень не тільки міста, це рівень і області, і сьогодні це питання уже на контролі у Міністерства охорони здоров'я, і ми долучаємо до цього можливості інших областей. Ми брали кисень і на заводі «Черкаси Азот», і «Медінвест», і у місті Запоріжжя. Тобто для того, щоб тільки не відчували наші лікувальні заклади, наші лікарі такої гострої нестачі кисні. Бо ми з вами наголошували на початку нашої розмови, що якраз збільшується кількість тих хворих, які потребують забезпечення киснем. У Сумах щепилось майже 64% дорослого населення. Розкажіть, будь ласка, як триває кампанія з вакцинації у Сумах? Нагадайте сумчанам, де вони можуть щепитися і які вакцини нині є доступні для сумчан? Головне завдання міської влади полягало в тому, щоб створити умови для щеплення і щоб формувати вакцинальну культуру у наших мешканців. В зв'язку з цим ми передбачили роботу таким чином, що практично кожного дня із прес-службою ми узгоджуємо, які напрямки роботи ми повинні задіяти в тому, щоб кожен мешканець свідомо зробив вибір на користь щеплення. Це і зустрічі з фахівцями, і коментарі посадовців, і коментарі науковців, це і роз'яснювальна робота, це постійна інформація. І я думаю, це нам допомогло у повній мірі все-таки
до того прийти до тієї цифри 64,6%, коли практично більшість уже населення, дорослого населення міста зробили вибір на користь щеплення. Якщо говорити про абсолютну цифру, це 135 810 осіб. І центри у нас працюють на постійній основі, і є центри масової вакцинації населення, які працюють у вихідні і святкові дні. На постійній основі це практично пункти щеплень, які в амбулаторіях центрів первинної медико-санітарної допомоги уже за відомими адресами всім мешканцям громади. І центри масової вакцинації – це і торгівельний центр «Епіцентр», і торгівельний центр «Мануфактура» і ТРЦ «Київ», універмаг «Київ». І ми задіювали також і ТРЦ «Атріум», і «Міст», тобто і молодіжний наш центр «Романтика». Ми створювали максимально умови для того, щоб не було черг, щоб люди почували себе комфортно, щоб були створені всі умови для проведення щеплення. Всі ці такі от заходи, я думаю, спрацювали на те, що я сказала, хоча ми мали, як кажуть, свій власний план вакцинопрофілактики, який узгоджувався із національним планом. Якщо національний план вакцинопрофілактики передбачав на кінець календарного року щепити 80% населення України, то ми планували на 1 листопада щепити 50% населення. Сьогодні от ми маємо на 9 листопада от таку от цифру. Але я думаю, робота в цьому напрямку буде продовжуватися, оскільки, я думаю, все-таки у населення вже є довіра до міської влади і до того, яким чином це все відбувається, які створюються умови. Стосовно, хто проводить щеплення? Проводять щеплення і відомчі, і приватні, і комунальні установи. Ми задіємо, як кажуть, весь ресурс, бо ми маємо такі можливості. Щеплення безоплатні. Вакцинами ми забезпечені повністю. На сьогоднішній день всі три зареєстровані вакцини в Україні – AstraZeneca, Pfizer і CoronaVac – є у наявності. Практично 8 тисяч доз на сьогоднішній день. Батьків дуже цікаве питання, якщо у нас вчителі вже вакцинувались майже на 100%, так? Чи є можливість повернутися на навчання до школ хоча б дітей перших четвертих класів? Я думаю, ці заходи, які були вжиті нашою обласною комісією з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації, були тільки тому, що ми вийшли в Україні на надзвичайно високий рівень захворюваності, ми мали високий показник, коли приймалося це рішення, і тому вживалися ці заходи переведення на дистанційну форму навчання тільки з однією метою – перервати ланцюжок інфікування. Бо нам медики говорять про те, що діти у більшості випадків є носіями коронавірусної інфекції, у більшості випадків легко, безсимптомно переносять, хоча уже ця осіння хвиля показала, що коронавірусна інфекція підібралась і до наших дітей. У нас сьогодні 32 дітей у лікарні Святої Зінаїди перебувають на лікуванні, це з визначеним уже діагнозом, і близько 20 з підозрою на цей діагноз. А оскільки діти приносять, між собою спілкуються, приносять цю інфекцію із своїх сімей, бо ми не впевнені, якщо на 100% вакциновані всі вчителі практично у більшості закладів, то хотілося б, щоб ще й вакциновані були і сім'ї, де перебувають діти. Тобто проблема така є, але я
як кажуть, співчуттям відношусь до всіх тих сімей, які вимушені були в оцей от період вживати заходів, які б дозволили, як кажуть, тримати під контролем дітей, особливо початкової ланки, то найближчий час, я думаю, коли у нас ось уже динаміка по захворюваності почне зменшуватися, активно хворих буде менше, я думаю, що комісія обов'язково це своє рішення перегляне. Нині у Сумах мобільні групи здійснюють перевірки суб'єктів господарювання на дотримання карантинних вимог. Розкажіть, будь ласка, про результат. Крім того, що щеплення – це один із головних чинників, факторів переривання коронавірусної інфекції, і це підтверджено в усіх європейських країнах. Останній приклад, який у мене на слуху, це 85% населення Швеції вже щеплено. Я не буду приводити прикладів, що на Кубі, наприклад, щеплюють і дітей, починаючи з 2 років. І це стосується багатьох країн, як європейських, так і азіатських країн. Але до того, що люди щеплені, у такий період, у рівень червоного, рівень епідемічної небезпеки, треба дотримуватися і багатьох карантинних вимог. Це стосується і маскового режиму, і попередження скупчення, і заходів санітарно-гігієнічних, протиепідемічних, які повинні на кожному об'єкті господарювання застосовуватися. В зв'язку з цим розпорядженням голови у нас створено 20 мобільних груп, і ці 20 мобільних груп проводять рейди. І за такий от короткий період з вересня по сьогоднішній день проведено майже 600 рейдів. Вони стосувалися якраз оцих от перевірок дотримання карантинних вимог і проведення роз'яснювальної роботи. Не ставили на меті адміністрування, адміністративні штрафи, а все-таки розуміння свідомого відношення людей до того, що треба певний період витримати ситуацію, щоб подолати цю хворобу і не попасти, ну, в гіршу ситуацію, в ситуацію локдауну. Дорогі сумчани, дорогі мешканці Сумської міської територіальної громади, я звертаюся до вас і хочу побажати вам всім здоров'я. Здоров'я вам і вашим родинам. А для цього у певний період надзвичайної ситуації треба усвідомлене розуміння того, що є такі чинники, які перешкоджають розповсюдженню, поширенню коронавірусної інфекції. З метою запобігання я вважаю, що кожен повинен сам прийняти усвідомлений вибір щодо вакцинації і перервання ланцюга коронавірусної інфекції.